Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні темою розмови нашої стане розвиток молодіжної організації «Пласт». Детальніше про це нам розкаже Тетяна Когутич, виконуюча обов'язки станичої «Пласт» Мукачево. Добрий день, дякуємо, що прийняли наше запрошення. Отже, розкажіть нам, будь ласка, про цю молодіжну організацію, про скаутську організацію «Пласт» в Мукачеві, яка її мета? Мета «Пласту» – виховати доброго громадянина, тобто виростити дитину від різного віку, коли вона приходить в «Пласт», тому що це можна зробити в 3 роки, можна зробити навіть на пенсії, якщо ти хочеш займатися з дітьми. Ну, правда, більшість приходить тоді, коли вони є в школі. От. І виховати або стати виховником. Тобто тут перетинаються різні люди, з різною, в кожного своя мотивація. Ну і, власне, ми цим займаємося в Мукачеві. Які навички розвиваєте у дітей, молоді? Ну, це скаутинг. «Пласт» – це національна скаутська організація України. Наразі це одна з найбільших молодіжних організацій в Україні, тобто 10 тисяч членів по всій країні і за кордоном. І це найстаріша організація, тобто вона одна з найстаріших скаутських організацій взагалі, тому що скаутинг, коли зароджувався, тобто це була перша половина ХХ століття, і приблизно тоді ж він зародився в Україні. Просто, щоправда, потім він був заборонений і Польщею на Галичині, і пізніше вже совєтами, коли вони прийшли. Тобто був довгий період часу, коли «Пласт» не діяв відкрито, тобто було підпілля або не було його. І з 90-х років він відродився, тобто вже 30 років організація працює над тим, щоб виховувати добрих громадян на основі патріотів і на основі християнської моралі, що так само дуже важливо, тому що ну, світовому скаутингу трошки відходять від релігії, ну, взагалі в нас зараз такий час, що трошки від цього відходять. В «Пласті» ми залишаємося на тому, що є от релігійна програма. У нас в Мукачеві ми співпрацюємо з васильянами, у нас є капелан, він є ігуменом монастиря Васильян в Мукачеві, отець Лука. Він завжди з нами на акціях, і не тільки на церковних, і на різних. Там це табори, це наше волонтерство госпіталі, от, і так само отець Сергій Патюк, настоятель храму ПЦУ Мукачеві. Ми так само проводимо ярмарки, так само ходимо до них з вертепом, стійку біля плащаниці так само ми робимо. Тобто це ще й такий напрямок. А як саме розвиваєте християнський напрямок, тобто слідуєте через якісь святі писання, через Біблію, чи тільки ні, через якісь акції? Це не якесь воцерковлення особливе, це просто спільна молитва у нас є. Наші всі церемоніали починаються з молитви, тобто є гімн співається і є молитва на відкритті і на закритті. В новацтві це так само, в юнацтві це так само. Ми співаємо «Отче наш» на такий пластовий лад, є таке поняття «пластове Отче наш». У нас на станиці є така штука, вона є не у всіх пластунів, але ми її, ну, тобто було раніше, зараз ми її відновили і продовжуємо. Це щомісячні пластові служби, коли от на літургію з нашим капеланом ми збираємося всі, тобто служимо спільну літургію, потім маємо розмову на якісь такі християнсько-моральні теми, потім кавуємо, чаюємо, їмо печеньки і розходимося. Це от раз на місяць у нас буває. Такий, от, крім всього решти, бувають такі події, коли ми коли починається пластовий рік. А він починається так, як і шкільний, тільки шкільний з вересня. У нас завжди в Мукачеві це з жовтня. Ми починаємо і пластуємо до червня. Далі йде таборове літо. Ну, і такими циклами щороку це відбувається. Трішки розкажіть нам про пластовий закон. Є 3 головні обов'язки пластуна, які, ну, тобто, мають 3 точки. Це перше, це пластун вірний Богові Україні, другий, пластун допомагає людям, і третій, пластун слухняний пластовій старшині. Тобто це такі якісь постулати, які ми не порушуємо. Ну, і вони такі всеоб'ємлюючі, тому що, наприклад, пластун вірний Богові, це означає, що він дотримується там 10 заповідей. Та? Тобто він якось бере участь в релігійному. Тобто він не може оминати цю позарелігійну програму. Навіть є таке, багато дітей приходять і визначають себе, я атеїст. Ну, є нецерковні сім'ї, які не ходять, не дотримуються цього. Тобто ми живемо у вільному світі, все можна. Але є навіть такі певні нюанси, що потім, коли спочатку, коли ти приходиш в «Пласт», ти є прихильником, потім ти стаєш учасником, ти складаєш пластову присягу.
І ти присягаєш в тому, що ти є вірний Богові і Україні. Ну, якщо ти атеїст, то це якісь так само якісь не суголосно, і ти не можеш присягнути. Тобто це все нюанси, це все досить глибоко дискусивне, але таке є дійсно. Ну і то, що ти допомагаєш іншим, це так само включає навіть твою поведінку в сім'ї, твою поведінку в школі. Ця вічна тема, коли пластун переводить бабусю через дорогу. Mm-hmm. Ну і в нас зараз основне то, що ми допомагаємо військовим. Тобто діти роблять, в принципі, те, що роблять багато дітей там в школі, на якихось інших напрямках. Але ми маємо пластові ярмарки, де там, наприклад, ми печемо печеньки. Діти їх потім розмальовують, для них це окрема атракція. Ми їх потім запаковуємо, є якась нагода, або це дата, або якесь, наприклад, релігійне свято, ми їх продаємо. Mm-hmm. Ми так робили минулого року, коли роздавали Вифлеємський вогонь миру. Ми домовлялися з містом і з театром, і там під, ну, тобто біля входу в театр ми продавали ці печеньки, якісь їхні поробки, і потім на ці гроші ми закуповували грілки для хлопців, передавали Андрієм Любкою, передавали на фронт грілки, от там ліки закуповували, чаї ці парацетамольні, ну, тобто те, що їм потрібно. А теж було, ми влаштовували ярмарки, от зараз буквально нещодавно було в храмі Православної церкви України. Ми робили ярмарок, діти, це, власне, мої вихованці, мого гуртка. Ми мали мандрівку влітку на Боржаву. І, ну, не просто, щоб пройтися, хоча це теж, тобто ти, коли йдеш в мандрівці, ти тренуєш тіло, тренуєш психіку, моральний дух. Тому що, коли це там якісь 3 кілометри прогулька, то це таке, коли вже там 15, 17, 20, то це для дорослих досить є втомливо, а ну, що говорити про дітей. Але, ну, ми так практикували правило пластового закону, є таке правило «пластун корисний». Тобто ти робиш щось, що приносить користь там суспільству, іншим, ну, тобто кому ти вже там обираєш. І ми збирали чаї, а ми збирали іван-чай. Тобто діти, ну, реально його багато назбирали, вони його перли весь день, там місця, звісно, вже ж не було в їхніх рюкзаках, бо все спаковано, але вони це несли хто в руках, хто там прив'язував, тобто цілий день вони 20 кілометрів, бо у нас так вийшло, що ми одразу його нарвали і потім просто пронесли. Потім вдома ми це перебирали, сушили, потім пакували, якось там вигадували брендування, що пластовий чай, там купуйте, пийте на здоров'я. І потім був ярмарок, вже це такий кінцевий етап, де люди його купили, і от, власне, та громада церковна передавала ці гроші, в них є збір на 128-му бригаду, вони якось передавали ціленаправлено собі. От. Буває, що у нас є така програма волонтерська, ми започаткували її взимку цього року, діти ходять до військових, до поранених, і граємо з ними, тобто граємо з ними в настільні ігри. Беремо шашки, шахи, навіть, ну, пластуни не грають в карти, але ми їх беремо, тому що більшість чоловіків, ну, тобто їм доступні ті ігри, які вони знають. Беремо різні інші карткові ігри, там, мафію навіть, монополію. Це залежить від того, ну, бо хлопці міняються, якщо молоді, то в монополію радо грають. От дуплети, там вежиці, дженги ми будуємо, доміно. Зараз там кубинці вже довгий час, і у нас там такі цілі батли з доміно, вони сидять із цими фішечками. От. І паралельно так само, ну, тут діти чергуються, щоб не ходили постійно одні й ті ж, тобто долучаються з різних гуртків, і дівчата, і хлопці. І от є така от між нами домовленість, що ти коли йдеш, так як коли ти провідуєш хворого рідного когось в лікарні, ти йому щось несеш, якісь солодощі. От, і ми вдома, мама там випікають млинці з начинкою, чи якісь оладки, чи пиріг, чи там мохіто готували. Зараз кавуни, ну, кукурузку варимо. Ну, тобто щось таке смачне, що хлопцям не дають на їхніх звичайних там обідах, тобто просто це не то, щоб їх, не про те, щоб їх нагодувати, а про те, щоб виказати їм свою увагу. Тобто пригостити, от пограти і пригостити. І це дуже добре спрацьовує, бо ці чоловіки, вони, ну, терплять надзвичайну біль. Це люди з ампутаціями, це люди з цими апаратами Елізарова, і фантомки, і все решта. Але вони от на ці от 2 години, вони сміються, дехто плаче, потім розчулюється, дякує. Тобто от це дійсно, власне, оце правило закону, пластун допомагає іншим. Воно може дуже-дуже по-різному
проявлятися. І нам дуже класно спостерігати, як діти в цьому. Діти це сприймають як гру. І дуже багато хлопців кажуть, так, ну їм похвально, що вони, у них дуже горді, що вони ходять до поранених, що поранені їх чекають. Там хлопці прям вже, о, привіт. Там. Що вони дарують їм радість. Так, їм це дуже похвально, але і вони самі ходять, тобто в них в їхньому звичному житті є мало часу, наприклад, щоб грати настільні ігри. В них є звичний телефон, є велик, де вони катаються з друзями, а от щось такого, ну ми в такому живемо ритмі, що дуже рідко, наприклад, вдома ми граємо в настільні ігри. То це дуже добре, коли в когось є така традиція, хтось це практикує, виділяє на це час. А більшість, ну тобто цього часу немає, тому що є рутина. Всі за нею йдуть. Так, коли блекаути, то це якось покращує ситуацію, але от маємо, і хлопці кажуть, я дуже люблю ці акції, бо мені просто прикольно пограти в ці настільні ігри. Я люблю грати в настільні ігри, але в своєму житті, тобто ми не, ну, тобто я не маю такої нагоди, а тут щотижня я от мені це подобається. Діти прямо заявляють, і це, ну, теж це класно, що от є. І, тобто, одна якась справа, маленька насправді, але вона така якось всеохоплююча і дуже гарний коефіцієнт. Раді, що наша акція ця є, і вона буде продовжуватися. А хто і за яких умов може вступати до Пласту? Чи є якісь заборони? Ні, заборон немає ніяких. Тобто, це твоя добра воля і розуміння, що ти будеш... Тобто, є методика, є правила, яких ти дотримуєшся. І, відповідно, якщо ти не дотримуєшся, то ти не зможеш пластувати. Тому що дуже важливо зрозуміти, що люди, які є виховниками, це волонтери. Тобто, в нас є заняття з дітьми щотижневі, ми проводимо, це називається сходини, від слова сходитися, це на 1,5-2 години заняття, в нас є домівка наша в центрі громадськості, от там, в принципі, ми чергуємо дні, коли кому як зручно, і займаємося зі своїми дітьми в гуртках. Тобто ти виділяєш час поза своєю сім'єю, поза своєю роботою, ти до цього готуєшся, тому що як виховнику, щоб підготувати сходини, ну, треба багато чого почитати, треба придумати гру, якщо це менші діти, придумати їм майстерку, тобто щось зробити руками, вони мають відібрати пісню, поспівати, з ними ти вкладаєшся, це насправді займає багато моральних ресурсів, але ну, для мене воно і віддає багато, це теж така психотерапія, от, діти дуже багато віддають, і, власне, мені це подобається. Тому, і якщо ти приходиш, тобто є гуртки, є діти, які, наприклад, починають пластувати і сходять десь з дистанції, комусь не підійшло, хтось виїхав, ну, щось буває. Тоді можна добирати в ті гуртки, які існуючися, за згодом виховників. Люди постійно дзвонять і питають, от у мене є син, я вас бачила на акції, я так хочу. Людей дуже, і дітям дуже подобається однострій, це от в них є це причасність до чогось такого гарного, великого, і красивого, і світлого. От, але ми часто відмовляємо, тому що в нас немає виховників. Дуже мало людей, які хочуть собі в убиток, так би мовити, та в збитки займатися цим, тому що я кажу, що це займає досить багато часу. Ну тобто на підготовку воно потім вже йде легко, але поки ти в'їдеш у ці всі штуки, то це треба, ну, тобі треба працювати над цим. Не всі на це згодні, не всі згодні віддавати свій час і не заробляти. Бо, наприклад, якщо ти десь займаєшся з дітьми, ти вчитель чи там ти тренер, ну ти отримуєш гроші з кожного за тренування. Їх не отримуємо, тобто ми волонтери. І дуже важко зібрати от команду, яка би займалася з дітьми. У нас зараз є на станиці 4 всього виховників. У мене є гурток, є 2 гуртки в новацтві і є ще один гурток у молодого чоловіка, який займається з хлопцями. Він студент, займається з хлопцями 13-14 років. До початку війни були виховники, які от зараз на фронті служать. Тобто вони пішли, їхні діти лишилися без виховників, ну тому що така ситуація. От, це все дуже міняється і дуже впливає. Але, в принципі, будь-хто, хто хоче долучитися, якщо є куди долучити дітей, якщо для них є гурток, то можна приходити, там, писати нам на сторінку, дзвонити мені, тобто за контактами,
ну, багато людей дзвонить, я кажу, що зараз всіх спрямовую, що десь всередині вересня будемо знати точну картину, скільки в нас кого є, хто куди долучається, що, можливо, створюється нове на Станиці. І це ситуація для не тільки для Мукачева, і для всіх. Я дуже часто батькам кажу, що в нас немає гуртка, але якщо ви хочете, щоб ваша дитина пластувала, будь ласка, проходьте вишколи, реєструйтеся, ви можете стати пластуном і спластувати разом із своєю дитиною. Що я так, ну, це мій шлях, наприклад, бо я, в мене мої діти так само пластують, і я з ними. І це дуже класно, це дуже круто, тому що ти маєш нагоду побачити своїх дітей з тої сторони, яку ти не бачиш в звичайному сімейному житті, чи от по, ну, поза пластом. Тобто ви разом в цій, це велика гра, да, як ми це називаємо, ви разом в цій грі. І це такі емоції, яких ти не переживеш більше ніколи. Наприклад, у нас зараз був табір, ми готували обід, була наша черга, ми готували обід в горах, прийшла хмара з градом, з цим усім, нам затоплювало те вогнище і той борщ, і це все. Ну, але це такі емоції, де ти більше ніколи не переживеш. Або, наприклад, пластова ватра, коли ви всі разом сидите, співаєте пісні, там один до одного притуляєтеся, ігри. Це так само таке середовище, у нас багато ігор, діти грають в ігри різного віку, в різні ігри. Грають, а це така комунікація, якої в суспільстві, на жаль, поза пластом дуже рідко є, тому що діти не грають в ігри, тільки в ці в комп'ютерні, не справжні. Це дуже, теж дуже важко по дітям, їм дуже важко. Це от я не хочу, я не йду, є така деяка затисненість. От, але от тут так само це от проявляється. Тому батьки, які би хотіли, щоб їхні діти пластували і не хочуть чекати, поки хтось прийде і зробить, можна брати робити це самому. Це все реально. Тобто ти можеш йти, ставати, далі добиватися. Вишколи є постійно. Тобто це насправді просто ти на сайт пласту, ти заповнюєш зголошення, є короткий курс онлайн, який ти проходиш, щоб розуміти взагалі, мати сіре поняття, що це, там 10 лекцій. Далі ти проходиш вишкіл, стаєш виховником і працюєш собі з дітьми, тобто розвиваєшся разом з ними. Це насправді реальний шлях, просто мало хто хоче. Для всіх це: о, я не можу, я не зможу, я не буду, я напевно не потягну. І, ну, так і лишається. Насправді це погано, тому що от нам, ну, нам критично потрібні виховники. Якби в нас було ще хоча б стільки, як зараз, тобто це дійсно була б організація, яка реально впливає, міняє от, ну, навіть ситуацію там з молоддю. Тому що дуже багато однокласників, наприклад, приходять із хлопцями та дивляться на них, вони задивляються, але, ну, вони не в цьому двіжі, вони з боку. А так можна було би їх залучити. Ну, бо насправді це не тільки там якесь волонтерство чи церква, та, щоб, ну, розуміти, бо ми про це говорили. Тобто це мандрівки. Діти їздять на велосипедах, на великі дистанції ми їздимо там, на 30, на 40 кілометрів, на 60. Це загартовування тіла, загартовування духу, це походи в гори. Зараз у нас був вишкіл на озері, діти плавали на сапах, на каяках, бо в нас є інструктор, який цим займається. Теж було дуже класно, як вони це здолали. І, тобто це дуже-дуже великий такий, дуже великі можливості, які дає пласт. Просто, ну, треба працювати в цьому напрямку. Чи не найактивніший ваш вид дозвілля безпосередньо пласту – це таборування? Як воно відбувається? Яка його мета, можливо, які його цінності? На що найбільше звертаєте увагу? Табір є дуже важливим в тому сенсі, що це є підсумок, якби, того всього, що за рік ми проходимо на сходинах, бо ми так десь де вивчаємо якусь теорію, історію, це все, а от і практичне пластування є таке, тобто це скаутинг, це де діти ставлять іномети, роблять таборові споруди, тобто роблять собі кухню, вони в'яжуть столи, тобто зрубуються якісь палички, вони зв'язуються, там є спеціальні в'язання. Це те, на що вони потім за чим можуть видавати там або їсти, роблять різні там такі триноги для побуту таборового, копають латрину, тобто туалет самі собі роблять, роблять ями для відпадків, бо є кухня, з'їдається, то, що не з'їлося, закопується, і потім це все. Тобто є таке правило, що пластуни залишають терен табору в кращому вигляді, ніж був до них. Ну, це насправді так, і є правило закону, що пластун любить красу і дбає про неї. Тобто бути якимись там, ну, жити в спартанських умовах і бути там грязними, зачуханими, і все таке не можна, тому що є система, яка цього не допускає. От, і
для дітей дуже важливо відбути табір, тому що вони, ну, тобто, на мандрівках, на різних таких акціях, які тривають там день, два, три, вони цього не можуть відчути, тому що перелом десь настає на 5-6 день, бо перші 3 дні вони всі хочуть більшість, хочуть додому, їх це все нервує, вони з свого комфортного середовища, телефончик, інтернет, диван, всякі снеки, все, вони приходять. Опинилося табір, де є та так. їжа, яку зварили, ой, я таке не люблю. Ну, ти мусиш їсти, інакше ти будеш голодним, і ти не зможеш просто функціонувати нормально. Та? І на 5-й день приходить розуміння, що от є в цій умові, і ти в цих умовах маєш ставати краще. Тобто ти не просто маєш робити щось. Ну, більшість, багато є таке, що так і роблять, тільки добу тебе до кінця. От, і... Але ти маєш робити щось так, щоб тебе оцінили і тобі дали висоту. Тобто, щоб ти вийшов з табора на іншому етапі, ніж на тому, на який ти туди зайшов. Це мається на увазі і фізичному, бо діти стають витриваліші дійсно. У нас зараз був табір, ну, 40 градусів жарко, ми збираємося на відкриття, всі стоять, ну, ніхто не падає там, не втрачає свідомість, ну. Тобто всі слідкують, щоб вони попили води, щоб якщо щось там, отакі от нюанси, вони самі себе регулюють. Ще дуже цікаво, що вони дбають про свою безпеку, наприклад, вночі. Вони діляться на групки і стоять, ну, тобто стійкують, всі сплять, хтось двоє не спить, з ліхтариками сторожить терен, щоб, ну, може забігти звірка, якщо це десь близько до села, може не звірка, хтось там інший забіг. Ну, тобто треба про безпеку дбати, і вони розуміють, що от ці там 2 години простояли, розбудили наступних, ті і так аж до ранку, вони цю нічку між собою ділять. Так само, це є відповідальність. І діти, які пережили табір, відбули це, тобто це зовсім іншої якості діти, насправді. І тому дуже батьки багато хочуть, щоб дитина пластувала, бо дома важко цього навчити. Дома ми дітей оберігаємо, та, тобто даємо їм найкраще. Комфортні, ну, мало умови. Хто спартанські умови створює для дітей вдома. От, і дуже багато теж, це досить частий випадок, коли дитина спокійно пластує рік, а потім попала на табір, на таборі дощ, холодно, мокро, він голодний, в нього нема цукерок, в нього нема телефону, він тобто, зливається, я більше не пластую. Тобто ніякий батько, мама не заставить це робити далі, тому що йому це не зайшло. От, не всі хочуть працювати над собою, рости, там, ставати лідерами. Ну, бо, власне, пласт, він заточений на те, щоб виховувати лідерів, які далі будуть розвивати це суспільство. І наостанок, які переваги мають люди, які в дитинстві, в юності або вже в зрілому віці все-таки були пластунами? Пластують. Якщо говоримо про фізичну... Так, фізичні і моральні. Тобто це діти витривалі. Це діти, які вміють переносити якісь некомфортні умови, але вони не ниють, не плачуть, а шукають от за способу, як це, ну, тобто, пережити з найменшими втратами, так би мовити. Та? Тобто це стійкість. Така фізична стійкість гартує також і дух. Тобто це люди, які звикли шукати рішення проблеми. І це, ну, це звісно, лідери. Пласт, ще раз повторюся, якби для того, щоб виховувати лідерів суспільства. Це і навіть наші ці командні ігри, тобто в будь-якій грі завжди є переможець. Що дуже цікаво, є правило, от ми завжди, коли є гра, ми дотримуємося правил чесної гри. Тобто якщо є там гра, де всі закривають очі чи щось таке, тобто вони самі знають, що не можна робити от якісь хитрощі, щоб здобути цю перемогу. Десь то, звісно, робить, але... Ну, бажано, тобто вони самі, а ти неправильно, ти не дотримуєшся правил чесної гри. І, тобто, його з дитинства дитину виховують дотримуватися цих правил чесної гри. В суспільстві теж у нас є правила чесної гри, і не всі згодні її дотримуватися. Хтось хоче для свого профіту десь схитрити, десь щось взяти, не то, що треба. Та? От, тобто, це здорове суспільство, яке дотримується правил чесної гри. Тому це фізично витривалі діти, стійкі морально. І що дуже важливо, це діти, які виховані, і більшість з них дало присягу бути вірним Богові і Україні. Тобто, якщо ти обіцявся і давав присягу на прапорі, що ти будеш вірний Богові Україні, коли війна, ну, ти не будеш, як мінімум, перепливати Тису. Дуже багато пластунів в лавах армії, багато пластунів загинуло за цю війну, понад півсотні.
По всій країні це важко, це найкращі люди, діти, тобто молоді хлопці, яким дійсно розвивати цю країну надалі. Ну, але в нас такий страшний час. Тобто це люди, які не закривають очі перед таким бурею, та, а от ідуть і виборюють своє право на своє життя в своїй країні, для інших, для своїх майбутніх дітей. От таким чином. Дякуємо вам за цю цікаву розмову. Будь ласка. На цьому у мене все. Залишайтесь телеканалом М-Студіо. Бувайте!